7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. В Україні почала роботу місія Міжнародного валютного фонду. Експерти МВФ працюватимуть у Києві до 22 травня. За словами міністра фінансів Олександра Данилюка, українська влада сподівається отримати 1 900 000 000 доларів від МВФ уже в червні. Водночас одна з принципових вимог міжнародних кредиторів для надання чергового траншу допомоги – створення антикорупційного суду. Нагадаю, під час попереднього квітневого візиту представники фонду відзначили певний прогрес Києва у стабілізації економіки. Не зволікати з прийняттям закону про створення антикорупційного суду закликав українських парламентарів прем'єр Володимир Гройсман. Упевнений, закон необхідно ухвалити до літа. А далі уряд зробить усе, аби ця вкрай необхідна структура запрацювала. Гройсман додав, якщо суд визнають у світі, інвестори зрозуміють, в Україні борються з корупцією. Важливе, ключове значення для, в тому числі, економіки і зростання інвестицій – це створення незалежного антикорупційного суду. Прошу народних депутатів максимально швидко розглянути цей законопроект, який був ухвалений в першому читанні, для того, щоб направити його в парламент для остаточного розгляду і ухвалення. Комітет Європарламенту з міжнародних справ підтримав нову програму макрофінансової допомоги Україні. Про це повідомив міністр фінансів Олександр Данилюк на своїй сторінці у Фейсбуці. Загальна сума допомоги – 1 000 000 000 євро. Водночас у Європарламенті озвучили і умови – це проведення реформ. Зокрема, склад Центральної виборчої комісії має бути збалансованим. Проголосувати за рішення ще мають у Комітеті Європарламенту з питань міжнародної торгівлі. Потім потрібна згода Ради ЄС. Литва запровадить квоти для іноземних працівників через наплив українських мігрантів. Яких саме фахівців стосуватимуться обмеження, литовський уряд ще не вирішив, але кваліфікованих працівників точно це не зачепить. У такий спосіб Вільнюс намагається захистити місцевих працівників, щоб їх не витіснили мігранти. Адже приїжджі готові працювати за меншу зарплату. Сьогодні в міському суді Херсона мають обрати запобіжний захід керівникові РІА Новості України Кирилу Вишинському. Прокуратура Автономної Республіки Крим, яка веде справу, просить про взяття під варту. Вишинського підозрюють у державній зраді. Під час обшуків у його будинку силовики знайшли російський паспорт та нагороди від Кремля. А після перевірки інтернет-ресурсу РІА Новості України заявили, що інформація розміщена там містить заклики, спрямовані на шкоду суверенітету, територіальній цілості та недоторканності України, державній та інформаційній безпеці. У Запоріжжі звільнили від кримінальної відповідальності колишнього бойовика. 58-річного чоловіка відпустив суд. Чому? І що змусило запоріжця спочатку піти в бойовики, а потім повернутися? Давайте подивимося. Вдома цей чоловік не був 4 роки. До лав незаконного збройного формування вступив із перших днів війни на Донбасі. Залишивши усе, поїхав у Слов'янськ. Ну, а там тоді було любопитне событие. Тобто, ну, там, конкретно там, жінки, діти, по посадкам ловили танки. Тобто, ну, мені було цікаво подивитися, я поїхав. От така цікавість привела чоловіка до лав Спарти. Потім були інші бандформування та кілька років військового вишколу в окупованому Криму. У Севастополі тамтешні козачки вчили стріляти. Та згодом у Володимира із окупантами виникли ідеологічні суперечності. Я з самого початку говорив, і в Криму я їм говорив, і мост ви віддадіть, нікуди ви не дінетесь. Для того, щоб знаходитися серед крокодилів, треба бути крокодилом. Понимаете? А якщо ви не крокодил, то ну, тоді ви там не знаходитесь. Коли ж знову потрапив до Донецька, каже, прозрів. Володимир кинув зброю та цієї весни повернувся в Запоріжжя. Він добровільно звернувся до органів СБУ та повідомив про свої дії, а також допоміг слідству у розслідуванні низки інших злочинів. Слідство довело, у бойових діях чоловік участі не брав, лише чергував на блокпостах. Тож в рамках програми СБУ «На тебе чекають вдома» суд виніс вердикт. Вас звільнено від кримінальної відповідальності, провадження у справі закрито. На Запоріжжі це перший бойовик, якого звільнили від відповідальності. Загалом в Україні таких вже понад 300. Дійсно, ця програма працює, тебе чекає додому, а не до тюрми, скажімо так. На цьому прикладі побачили, що особи дійсно звільняються від кримінальної відповідальності. Що Володимир робитиме у мирному житті, ще не вирішив, але запевняє, що світогляд його докорінно змінився. На його сорочці з'явився маленький тризуб. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал «Інтер», Запоріжжя.
У столиці затримали 9 членів організованої злочинної групи. До неї входили правоохоронці. Про це повідомив головний військовий прокурор Анатолій Матіос на своїй сторінці в Фейсбуці. За його словами, вони викрадали людей і катували їх. Діяльність угруповання координували кримінальні авторитети, які перебувають у розшуку за вчинення злочинів проти учасників Євромайдану. Чи причетні співробітники Служби безпеки в Київській області до скоєння цих тяжких злочинів, наразі перевіряють. Маршрут для незрячих з'явився біля метро Кловська у Києві. Таку доріжку у столиці облаштували вперше, хоча про неї люди з вадами зору просили майже 6 років. Докладніше – далі. У Києві з'явився перший маршрут для незрячих. Його виклали з тактильної плитки, яка з'єднує метро Кловська та будівлю Українського товариства сліпих. Щодня тут проходять десятки людей з вадами зору, серед них і Петро. Чоловіку доводиться долати цей шлях кілька разів на тиждень. Каже, з тактильно направлюваною плиткою знаходити дорогу легше. Втім, її правильне прокладання міська влада не допрацювала. От зараз прийти до метро, тут це два розриви. Уже там дуже, що є доріжки, що немає, ніякого значення немає, тому що розрив, і людина знову змушена йти шукати по бровці, по бордюру, шукати те місце, де кінчається доріжка. Рослину знайти можна в хорошу погоду, але якщо буде, скажімо, осінь, піде дощ, нанесе піску і грязі, доріжка зрівняється, вона просто буде завуальована саме під грязю. В Українському товаристві сліпих розповідають, з проханням про прокладення маршруту у Печерському районі до міської влади зверталися ще 2013-го. Втім, майже півсотні звернень протягом 6 років ігнорували. Зараз в місті Києві дуже мало тактильно направляючих доріжок, і це нас трошки гнітить. Отже, цю, де найбільш потреба є, ми добиваємося 6 років. Все впирається в кошти, і ми навіть цю доріжку просили, щоб її проложили в 2 плитки шириною. Але, на жаль, нам сказало шляхове управління, що в них немає коштів, і чекайте, мов, ще років 6. Тобто, ви розумієте, а ходити потрібно щоденно. Згідно із меморандумом, який минулоріч уклали КП ШЕУ та УТОС, керівництво «Київавтодору» запевняє, усі заплановані роботи із прокладення доріжки виконані. Я знав, що були звернення. Я працюю в цьому підприємстві 2 роки. За ці 2 роки фактично ми цю доріжку і створили. Планові роботи передбачали одну тактильну плитку, тому зроблена поки що одна. Якщо буде не вистачати, я думаю, що ми до цього питання повернемося. Подібних маршрутів для незрячих у столиці суттєво не вистачає. Адже містом люди з вадами зору можуть пересуватися лише із супровідником. Проте у «Київавтодорі» переконують, що згодом доріжок із тактильно направлюваної плитки стане більше. А поки нею облаштовують всі пішохідні переходи. Іванна Ілліна, Богдан Савруцький та Вадим Свиридонов. Новини телеканалу «Інтер». Ізраїль завдав авіаударів по позиціях Хамасу в секторі Гази. За повідомленням армії оборони, Ізраїлю знищено 7 об'єктів військової інфраструктури, серед них об'єкти, де виготовляли зброю. Атака ізраїльських ВПС стала відповіддю на напади палестинських бойовиків протягом доби та обстріл прикордонного міста Здерот. Тоді ніхто не постраждав, утім було пошкоджено кілька будинків. Нагадаю, цього тижня внаслідок сутичок ізраїльських військових із палестинцями загинуло 58 арабів, майже 2500 травмовані. Сенат США офіційно підтримав висновки спецслужб про втручання Росії в американські вибори 2016 року. Про це йдеться у спільній заяві сенаторів Річарда Берра і Марка Ворнера. Вони наголосили, що Кремль діяв широкомасштабно, щоб перешкодити Гіларі Клінтон та допомогти Дональду Трампу стати президентом США. За даними розвідки, вказівки щодо цього надав особисто Путін. Дональд Трамп доручив Держдепартаменту підготувати додаткові санкції проти Росії. Цього разу через те, що Москва порушила договір про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності. Цю угоду було підписано ще між Рейганом і Горбачовим 1987-го. Нові обмеження можуть зачепити російських урядовців, які опікуються питаннями зовнішньої політики. Серед імовірних санкцій – заборона на в'їзд до США або анулювання вже наявної візи та блокування банківських транзакцій. Ну і на цю годину все. Наступний випуск о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.